Доброго дня, я вітаю всіх глядачів нашого телевізійного каналу. І запрошую вас, як це практично завжди буває по понеділках, поговорити про ще одну миколаївську книгу. Цього разу ми будемо говорити про книгу «Українська народна творчість Новобузького краю». І ми вам її обов'язково покажемо. Ну а поки що я представляю вам нашу сьогоднішню гостю. У нас в студії, ну я думаю, що буде не зовсім правильно сказати автор, скоріше, збирач і укладач цієї книги Людмила Іванівна Пророк. Доброго дня, пані Доброго Людмила. Дня. Я сказала, що неправильно автор, збирач і укладач. Я з вами згодна. І, знаєте, тут я просто перегорнула сторінки цієї книги і подивилася на її зміст. Тут просто, ну, неймовірно. Календарно та родинно-обрядові пісні, родинно-побутові пісні, соціально-побутові, прозовий фольклор Новобужжя, замовляння, приказки, прислів'я, примовляння. Навіть є така загрозлива строка про кльони, лайки, погрози, божва. Порівняння, прізвиська, прикмети, повір'я, легенди, перекази, оповідання, жарти, дитячий фольклор. Просто неможливо собі уявити, скільки тут роботи. Все це ви збирали по всьому Новобузькому краю. І тепер ось вийшла ця книга. Скільки років збирала? Я почала збирати, коли закінчила школу, в 70-му році. Записувала спочатку від своєї бабусі, а потім збирала не так інтенсивно, поступила вчитись. А вже найбільшу кількість творів я зібрала з 2008 по 2015 рік. Людмила Іванівна, а коли зовсім молоді були і щойно закінчили школу, і, кажете, почали у бабусі записувати за нею, а що тоді вами рухало? Чому ви почали це робити? Дівчині, якій 17 років, у неї в голові мають бути хлопці, навчання, місто, але точно не приказки і пісні обрядові. Ну, це все також було, але я просто захотіла записати те, що співала моя бабуся. Пісні колискові, пісні колядки, щедрівки, які вона мені співала, деякі приказки, прислів'я і інші пісні. Ну, тільки те, що вона мені співала. Просто я хотіла, я не думала, що я буду цим займатися все життя. Щось було таке, що відрізняло бабусін спів від інших? І чи чули інший спів? Я б не сказала, я чула інший спів. До бабусі багато приїздили родичі. Багато співали вони. От, я записувала від неї, а потім почала питати маму. Мама почала згадувати мені те, що вони співали. Ну, ось таким чином, да, склалося? Таким чином, так. Ви знаєте, зазвичай, коли ось потрапляють до рук такі етнографічні дослідження, якісь дослідження народної творчості, то так дрібно не роблять. Ну, кажуть так, південний край. Але ви стверджуєте, що навіть, скажімо, пісні Баштанського району, Баштанського краю можуть відрізнятися від Новобузьких. Звичайно. Хоча одна ж межа – Баштанський, а далі Новобузький вже район. Невже це так помітно? Звичайно. І Баштанський, і Казанківський район, вони відрізняються. Та що там говорити? Навіть в місті, в Новобузі, в селах, на одній вулиці співають так пісню, на другій співають по-іншому. І таким чином я зібрала варіанти деяких пісень. А чим саме відрізняється? Ну, не можна ж сказати, що зовсім інші слова, чи зовсім інша мелодія. В чому різниця? Ну, ви бачите, це місцеві легенди, це легенди нашого краю. А пісні, вони співаються по всій Україні. Тільки вони в різних місцях співаються по-різному. На західній частині вони в Україні співають по одному, у нас співають по другому. І там деякі, ну, деякі куплети вставляються, кінцівки, початок інший. Так само і в Новобузі, і в інших селах. Ми привикли до того, що колядки і щедрівки – це, скоріше, ознака Карпат, Закарпаття, Прикарпаття, ось тієї Західної України. Я не згодна з вами. Так. Я, коли ще була маленькою, то в нас Різдво, може, на державному рівні не святкували, але бабуся завжди нас запрошувала. Приходьте до мене на святий вечір, приходьте на Різдво колядувати. Вона співала ці пісні, і ми їх знали з дитинства. А було і Різдво у вашому дитинстві? Було в мене і Різдво. Був в мене Великдень. Бабуся завжди святкувала. А як святкували? Який
Ось такий самий яскравий спогад у вас залишився. Ну, я, знаєте, як я була мала, то ну, що дітям потрібно? Значить, святий вечір, дідусь ішов, купував нам, що тобі купити? Я кажу, мені, кажу, надувного слона. А другі внучки надувного купити, ну, подарунки він купував. Ну, там цукерки, це все. Ось, значить, ми приходили на святий вечір, бабуся готувала страви, які потрібні до святого вечора. Сходилися всі дочки з чоловіками, ну, ми внуки. Дарували бабусі подарунки обов'язково, от коли бабуся йде до церкви, вона в усьому новому. Її питають жінки старі, ти така вся, як нова копійка. А вона каже, це каже Вітя, а це каже Ніна, а то каже Валя, а то каже платок, ще там хтось подарив, а то тут туфлі Маша подарила і так далі. Ну це така була традиція. Так само пісні співали, колядки щедрівки, я помню, я приходжу до неї, а вона сидить в хаті. І співає. Просто щось робить, якусь хатню роботу і співає? Так, да? Вона це постійно щось мугикала, співає, вона знала дуже багато. Просто мені не було кому підсказати в дитинстві, ну, в молодості, що ти записується все. Я це вже зрозуміла зараз, що я мало записала від неї. Мало записала, да? Звичайно. А скажіть, будь ласка, ось, ну, певний час вже пройшов з того... З того часу, коли спілкувалися зі своєю бабусею, щось переймали тепер, мабуть, теж пригадуєте щось. От ви кажете, що найбільш інтенсивне збирання було з 2008 по 2015 рік. Чи залишилися ще носії такої культури? Чомусь мені здається, що їх надзвичайно мало. Вони залишились, але їх дуже мало. І вони ну, пам'ятають, пам'ять не та, починає згадувати жінка. Вона спочатку з нею говорить, що вона починає згадувати своє життя, а потім вона каже, це каже не пісня, як же та пісня називається? Це каже не пісня, це каже моє життя, усі гори зеленіють. І це мені одна жінка почала, вона ніяк не могла заспівати, я пам'ятаю, вона так плакала, каже, це каже, і почала розповідати, що це каже точно те, що я пережила в дитинстві. Цю пісню. Теж пригадують, теж вони пригадують, а потім вона вже починає згадувати. Ну, є люди, є, які знають, небагато, але вони є. Ви так розділили, і я кажу, я до змісту повертаюся постійно вашої книги. Є тут у вас і такі заголовки, як рекрутські солдатські пісні, бурлацькі, наймицькі пісні. Ну, от наймицькі зрозуміло, солдатські зрозуміло. А от що тут, скажімо, бурлацьких? Чи були в нашому краї такі, що ви навіть винесли окремо бурлацькі пісні? А бурлака гірко робить. У нас співали цю пісню, мама співала. Аж під очі заливає, а хазяйка його лає, а хазяїн проклинає. І ви пам'ятаєте багато із того, що тут в цій книзі? Я пам'ятаю. Ну, те, що я тут, я вже його знаю. А ці пісні, що співали, я їх, що рідні мої співали, я їх знаю, пам'ятаю. Я пам'ятаю ці пісні. Це мама співала, тому я... Є такі пісні. Скажіть мені, будь ласка, а чи можна порахувати сьогодні, скільки, з якою кількістю людей вам довелося спілкуватися, аби зібрати ось таку книгу? Вона чимала. Тут справді велика робота. Я ще раз повертаюся до того, що робота надзвичайно велика, надзвичайно серйозна. От ви бачите, я можу перегорнути сторінки цієї книги, подивіться самі. Робота... Не рахували, скільки людей? Зі скількома вам довелося спілкуватися? Ну, з багатьма людьми, може, чоловік 60, ну там не тільки я. Мені там дав швець Володимир Володимирович, наш місцевий краєзнавець, пісні. Так, відомий, до речі, на всю область краєзнавець. Так, відомий, він мені дав свої пісні. Потім легенди, я там з газет виписувала ті краєзнавці, які збирали. Стадник уже помер, Георгій Петрович, той самий швець, вони записували. От, і я, це, ну, моїх там легенд, ну, може, легенд 30, ті, що я записувала. А останні легенди, то все їхні. І наші краєзнавці. Краєзнавців є посилання, ви, я посилання, бачу, звичайно, зробили. Я, да, я пишу. Та звідки я взяла? І ось я сказала, що є такі прокльони, лайки, погрози. Теж є певна специфіка, що ви окремо винесли? Ну, знаєте, я дивилася, наприклад, Октябрина Федорівна Ковальова.
Я з нею не знайома, не знаю. Дивилась, вона пише. Ну, в неї воно там по-другому. То я ні в кого більше не бачила цих, тільки в неї. От, то я дивилася, у неї вони інші трошки. Ну, спочатку сходиться, а потім от місцевий колорит оцей трошки інший, ніж у нас. Він все ж таки да, трошки. Не можливо, наголошує на тому, що, що воно таки є, так. Має свою специфіку. Так, я так думаю. Я повернуся до пісень. Ви записували тільки текст за тими, хто вам співав? Чи, можливо, довелося зробити навіть такі записи, з яких потім знімали текст, а є автентичне виконання таке? Так, в мене є і текст, я писала, і є в мене записано на диктофон. На диктофон, так? Да? Так, пісні. Не всі в мене, бабусині я не записувала, на диктофону не було. А я вже почала записувати, вже коли десь так, ну, навчас. Людмила Іванівна, ви працювали викладачем довгий так, час. Так. А чи залучали до своєї роботи ваших студентів, учнів? Чи все це труд однієї людини ваш? Ні, це моя робота. Учні, ну, це діти. Я просила, вони стягують із комп'ютера і приносять. Одна тільки дівчинка з педучилища принесла мені від своєї бабусі, записала Марії Михайлівни. У нас в Новому Бузі вони живуть, Таранущенко. От кілька пісень, які вона записала, а то все із комп'ютера, ну я, ну діти. А як же ви визначали, звідки вони взяли? Ну, звичайно, бачу, що це з комп'ютера. Там, де титри є ці, звідки вони знімали. Це просто так, ну, діти їм дали завдання. Їм дали завдання, вони взяли і все. Ну. А чому їм не так цікаво, як вам? Ну, ви знаєте, я, у мене теж таке питання, наприклад. Я взагалі-то я не думала, що я буду цим займатися. Я цікавилася іноземними мовами, і мій фах – англійська мова. От. А в нас, наприклад, в Новому Бузі, в Новобузькому районі є вчителі української мови, літератури. Угу. Ну і в нас є люди, які записували. Ну вони теж не, в них не той фах. Ну ці записи, вони залишаються невиданими до цього часу. Хоч і записували вони раніше від мене. Угу. Я так розумію, що повинно бути багатший репертуар, якщо можна так сказати. Я так розумію, що по області людей, які б робили аналогічну роботу, не так же й багато, хто б настільки докорінно досліджував фольклор свого краю, свого такого невеличкого осередку, тому що я вже сказала, зазвичай беруть там Миколаївську область, ну, південь України, але ж не беруть так дрібно. Я, ви знаєте, ну, треба любити свій край. І я, у мене таке бажання, якщо я можу так висловитися, щоб по нашій області, в кожному районі знайшлись люди, які будуть цим займатися, видали ці книжки. І я б їх купила і читала б. Людмила Іванівна, ну це добре видали ці книжки, але ж ми з вами говорили, що наклад цієї книги тільки 200 екземплярів. Це надзвичайно мало. Ну, я розумію, що, ну, скажімо так, на школи Новобузького району, мабуть, і вистачить. Але ж це ж треба, щоб школа мала таке бажання школам купити цю книгу. Школам не потрібно. Дві школи купили. Тільки дві зі всього району. Так, да. Гімназія, перша школа. Ну, здавалося б, вони ж мають бути і в школах, і в інших навчальних закладах району, і в дитячих закладах. Це ж безцінний матеріал для того, щоб робити якісь реконструкції історичні, безцінний матеріал для того, щоб робити постановки якісь, від легенд же, скажімо, можна відштовхуватись? Ну, ви розумієте, все впирається в гроші. Це вчителі, які купили, вони, значить, купили в гімназії, їм сказали, ну, їхній директор, купуйте на гімназію, ми вам гроші віддамо. А інша школа купували вони за свої гроші, нам тут об'єднані. Розумієте? Це все вони, якщо хочуть вони, а вона ж не дешева, хочуть вони можуть купити. Ну, за власні гроші. Я хочу ще сказати два слова, що книга вийшла у видавництві Ірини Годин, і можна говорити про те, що само по собі видання – це також дуже приємне, і бачите, як воно оформлене, навіть незважаючи на те, що в самій книжці вона не ілюстрована,
Але і обкладинка так зроблена в такому ну, стильне виконання надзвичайно, і зверстана книга, ну, словом, зроблена на якість. Зроблена якісно, зроблена добре. Вам самі подобається? Подобається. Мені подобається, як зробили цю книгу. Я ще хотіла, є у вас тут легенди. А є ваша улюблена? Знаєте, перекажіть. Я взагалі цікавлюся міфологією. Угу. І я там знайшла одну жінку, вона каже, знайшла джерело в нашому Новому Бузі. Вона мені багато розповідала. Поетична легенда про русалку, легенди про домовиків я збирала в Новому Бузі. Мені жінки кажуть, ну не пишіть наше прізвище, скажуть, що ми забобонні. Ну я просто написала, записала від жителів Нового Буга. Угу. Ну так, наприклад, легенда. Кажуть, що день народження домовика 10 лютого. Йому треба поставити тарілочку з їжею і поздоровити на наступного року на день народження. Ну, жінка одна розказує, каже, я весь час думала, весь день думала, поставлю, а надвечір забула, лягла в ліжко, чую, щось як гупне біля мене. Я, каже, згадала, встала, пішла, поставила йому тарілочку, поставила йому чарочку вина, а на другий день поздоровила знову з ним народження. Ну, такі я бувальщини записую. Знаєте, я вперше чую, що домовика вітають із ним народження. Так, а ще кажуть, що домовик живе в кожній оселі, і якщо він піде з хати, то хата буде валитися. Треба, щоб він жив. Взагалі треба, щоб в хаті жила людина, тому що сільські хати, вони такі, якщо людина в них не живе, то вони також помирають. Чим? Тому, що вони виготовлені з такого матеріалу, живого також, як не смішно, можливо, це виглядає, тим не менш. Чи тому, що треба підтримувати тепло в хатині, щоб в ній самій було тепло, але вони теж вмирають. Я думаю, що ви бачили таке. Хати вмирають, вмирають традиції. У вас таке трохи сумно це звучить? Сумно звучить, так. Тому що разом з цим набували сумного досвіду. Так, так. Дуже багато покинутих хат. Хати валяться. Я коли дивлюсь на ці хати, я згадую, як було колись. Згадую вірш Ліни Костенко, «Звенять у відрах крижані кружаться», про такі покинуті хати. Пригадайте, будь ласка. Я його не пам'ятаю. Ну, скільки, от, хоча б кілька рядків. «Звенять у відрах крижані кружаться, село в снігах і стежка ані руш, старенька груша хукає на пальці, їй, мабуть, сняться повні жмені груш, їй сняться бурі і життєві грози, чиясь душа прозора при свічі, а вітер у вирі полетіли рогачі, дощу й вітру нахватався комин, і тин упав, навіщо городить? Живе у хаті сивий-сивий спомин, улітку він під грушою сидить. Все пригада себе в свою найкращу пору, і стежка, по якій вже тільки дощ іде. Дякую, Людмила Іванівна, дякую вам. І знову повертаюся до змісту. Знаєте, шановні глядачі, що мене зараз вразило, я, гортаючи сторінки, зрозуміла, що тільки список використаних джерел займає приблизно 25 сторінок. Уявити, знову повторюся, але тим не менш своє захоплення не можу передати інакше. Уявити обсяг роботи, яка зроблена для того, щоб ця книга побачила світ, просто неймовірно. Дитячий фольклор. Фольклор, який створено для дітей, для того, щоб ну, якось дитину колесати, нагодувати, закликати до чогось. Трохи докладніше про те, що у дитячому фольклорі, у цьому розділі. У дитячому фольклорі заклички. Іди дощику, зварю тобі борщику. Потім дитячі пісеньки.
дитячі дражніння. Коли я вчилася в школі, ми склали таке дражнилку. Коля і Туля – два танкіста. Вони вкрали до Матіста і зліпили танку, поїхали в Казанку. А з Казанки в Новий Буг задавили 40 мух. Ну, я ці всі місцеві зібрала і думаю, ну, нехай вони залишаться в пам'яті нашій, що ми їх знаємо, і в пам'яті тих, хто буде їх читати далі. Скажіть, а є якийсь ужитковий зміст в цій книзі? Ну, ужиткові речі, якими можна користуватися, або, може, якими користуються нині? Ну, я так думаю, що вжиткові зараз це приказки, прислів'я, ними користуються. А потім в мене там є, як воно називається? Замовляння? Замовляння. Так, А ними ще користуються? Ви звичайно, зустрічали таке, що... Зустрічали, звичайно, в кожному селі є своя жінка, яка знахарка, яка лікує, і тим більше не тільки травами, але й замовляннями. От, і ці замовляння також, записані вони в Новому Бузі, записувала їх моя тітка, я в дочки взяла, переписала. Ну, записала, що вона записувала, а ті, що я, то там є. Угу. Ну, от є, ну, наприклад, знаєте, я від зубного болю, я прочитаю, тому що цікаво таке, бо тут є такі речі, що я навіть просто і не знаю, що воно таке є, бешиха, наприклад, бешиха. Не довелося раніше зустрічати, а от зубний біль є. Місяць молодий питається старого, чи болять зуби у вмерлого. Ні, не болять, і мені не болять. Сліпий у лісі, глухий у морі, мертвий у грубі. Якщо ці три брати зберуться разом до столу вечеряти, тоді хай у раба Божого ім'я заболять зуби. Так. Вам справді доводилося зустрічати, що їх читають? Звичайно, звичайно. І як бородавки замовляли, і лишаї. І в кожної цієї знахарки є свій, ну, як сказати, свій профіль. Одна замовляє лишаї і бородавки, а друга замовляє зубний біль і так далі. Це не просто так, що там щось сказав і все, це дійсно. І причому, що цікаво, що питаєш, кажуть, да, помагай. А ви знаєте, я зараз розмовляємо з вами, у мене таке враження, наче те, що в цій книзі зібрано, і те, про що ви розповідаєте, воно трохи із іншого світу. Але виявляється, він і досі, мені так здавалося завжди, і замовляння, і знахарки, і такі дитячі якісь там приказки. Мені здавалося, що це існувало колись, але поруч з нами його практично немає. Виявляється, що цей світ, це і мій світ також, він поруч зі мною є. Воно ще є, ще є. Як в Жмурка зараз рідко грають, але якщо грають, то вони говорять. Їхала карета, дзвонять, їде пані, лічить коні. Раз, два, три, вийде ти. Все одно говорять, знаю, це діти мені казали, я цієї не знаю. Людмила Іванівна, практично вичерпано час нашої зустрічі, але мені ще хотілося задати таке запитання, поставити до вас. Що в цій книзі найдорожче? Найдорожче те, що я їздила, спілкувалася з цікавими людьми і збирала ці всі приказки, прислів'я, пісні. Оце саме таке найдорожче, мені було дуже цікаво. І коли ця робота закінчилась, мені стало сумно. Але ж навряд чи можна сказати, що поставлена крапка. Так видана книга, але я не думаю, що то вже крапка. Ну, я побачу ще. Людмила Іванівна, посміхайтеся. Чомусь дуже хочеться сподіватися, що у цієї книги, про яку ми сьогодні говорили, «Українська народна творчість Новобузького краю», є життя, важливе життя, і про неї мають знати. І потрібно, щоб книга ця була у школах. Зверніть увагу, шановні земляки, зверніть увагу колеги Людмили Іванівни із інших районів нашої Миколаївщини. Це унікальна річ, унікальна книга. Ви унікальна абсолютно жінка, я це абсолютно дякую. Щиро кажу. Дякую. Дякую вам за вашу таку серйозну роботу і за вашу велику любов до своєї землі. Дякую вам за передачу, дякую. За добре слово. Дякую. Дякую вам, що були разом з нами. Досліджуйте свою історію, знайте і любіть свій край. І світ вам буде посміхатися. Хай щастить в ефірі, побачимось.